вартість харчування сьогодні дитини по новій постанові, вона змінюється відповідно до вікових груп. Якщо раніше була ясельна і молодша група, то сьогодні розділення по вікових групах іде від 1 року до 4 років і від 5 років друга група до 7 років. Зрозуміло, поділення на наші групи, це я вже говорила, ясельна, молодша, середня, старша. Вартість харчування однієї дитини ясельної і молодшої групи буде 36,20. Середньої і старшої групи 55 гривень 55 копійок. Також у нас залишається співвідношення 30 на 70, і за рахунок батьків і бюджета також будуть ділитися з відповідності до цих відсотків. Що стосовно вартості харчування закладів загальної середньої освіти, тут у нас іде суттєва зміна, тому що вікових груп у нас з 1 по 11 клас з'являється більше. І поділивши по новій постанові вікові групи на 1-4 класи, це 6-11 років, 5-9 класи 11-14 років і 10-11 класи 14-18 років, зрозуміло, що вартість харчування цих груп буде зовсім інша. Перші, четверті класи, якщо харчуються у нас всі, тобто ми можемо запропонувати харчування першим, четвертим класам всім. У співвідношенні також бюджет і батьки. Вартість харчування одної дитини з 1 січня планується 2022 року 30 гривень 67 копійок. Також, якщо дитина знаходиться в 1-4 класи, вона отримує двохразове харчування в школі. Це сніданок, якщо вона пільгова категорія, і обід. Обід для такої дитини, для 1-4 класу вікової групи від 6 до 11 років буде складати 33 гривні 75 копійок. Також одноразове харчування у нас отримує в школі діти пільгових категорій, 100% за рахунок бюджету, це діти 5-11 класів. Для вікової групи 11-14 років, це 5-9 класи, 40 гривень 22 копійки. І для вікової групи 11-18 років, 10-11 класи, тобто 44,98 копійок. Враховуючи ці показники, в цьому році фінансування з бюджету збільшилося по закладам дошкільної освіти і по закладам загальної середньої освіти на 14 мільйонів. По закладам дошкільної освіти, по даній постанові, по виковим групам, іде збільшення нового харчування крупи, бобових, макаронних, овочів, суттєво фруктів, олії і м'яса. М'ясо, якщо раніше у нас яловщина була направлена на м'ялочі, то сьогодні переважно є відсоток 30, 20 і 50% м'ясо курки. Також пропонується і яловичина, але в 20%, 10% відходить на свинину. Зменшення харчування, те, наскільки сьогодні готуються технологічні картки до нового меню, є сьогодні новим і дуже суттєвим – це зменшення цукру і зменшення солі. Також молочні продукти повинні бути вітамінізовані. Тому від цього залежить вартість харчування, яка у нас сьогодні повинна прийнятися для того, щоб затвердити остаточно в Держспоживспілці наше меню, яке приготовлено, і ми будемо його використовувати вже з 1 січня. Дуже багато років чекали зміни меню. І пам'ятаєте, приблизно роки два Євгенко Патенко ще приїжджав. Да. Там елементи також є, тут все враховано. Да. І от ця зміна, він був тою людиною, яка пробувала це на всіх рівнях. І фактично більшість нормативки готувала Житомирський департамент освіти, який подавав на міністерство. Да, було 6 регіонів, ці 6 регіонів, з 6 регіонів, один регіон Житомир, наш інженер-технолог, практично до сьогоднішнього дня працює, тому що дуже тяжко працювати, коли готовиться меню МОНом, Інститутом громадського харчування, а потім погоджується Держспоживспілкою, у них є свої бачення на це питання, тому тут є те, що на сьогоднішній день ще не затверджене те меню, яке пропонувала Україна, тобто йдуть зміни постійно. Але ми, не рахуючи те, враховуючи всі показники, які Житомир пропонував на рівні України, ми сьогодні зробили своє меню і будемо його застосовувати з 1 вересня. Зрозуміло, що це ми бачимо, ми вже
пропрацювали бюджет на наступний рік, це зростання витрат міського бюджету. На 14 мільйонів. Але це здорове харчування для більш якісне харчування для дітей. То запрошу голосувати. І в цілому дане про рішення. Дякую.